Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про організацію пунктів щеплення та вакцинальних сесій. В даній лекції ви дізнаєтесь про нормативні засади, якими керуємось при організації вакцинальних сесій, про роботу постійних пунктів щеплень та роботу виїзних бригад. Відповідно до чинного законодавства, саме наказу Міністерства охорони здоров'я номер 280, а також санітарних норм, вакцинація в Україні здійснюється в пунктах щеплень. Пункти щеплень поділяються на постійні, тобто такі, де щеплення здійснюється більше ніж 24 години і вакцини зберігаються на місцях, а також тимчасові, в яких вакцинація здійснюється до 24 годин. Головна відмінність постійних пунктів щеплень від тимчасових є можливість постійного зберігання вакцин. Постійні пункти щеплень проти COVID-19 організовуються на базі вже існуючих. А саме, якщо пункт щеплення призначений для вакцинації дорослих. Або ж у випадках, якщо обслуговується дитяче населення, склад якого складає 1/3 контингенту, який обслуговується в закладі. Важливо пам'ятати, що якщо в закладі проводиться вакцинація згідно національного календаря, а також вакцинація проти COVID, важливо розділяти потоки, чітко розділяти вакцинальні сесії рутинної імунопрофілактики та вакцинації проти COVID. Пам'ятаємо, що вакцини правильно зберігати в холодовому обладнанні. Найкращим варіантом є холодове обладнання, яке сертифіковане Всесвітньою організацією охорони здоров'я та благодійним фондом ЮНІСЕФ. Зазвичай це фармацевтичні холодильники. В Україні в більшості застосовують звичайні або так звані побутові холодильники. В разі, якщо ви використовуєте побутові холодильники, рекомендовано мати окремий холодильник для зберігання вакцин проти COVID. У ситуаціях, коли цього забезпечити неможливо, рекомендовано звільнити окрему поличку для зберігання вакцин проти COVID. Холодильники, які застосовують для зберігання вакцин, можуть бути як горизонтальними, так і вертикальними. В основному в закладах охорони здоров'я застосовують вертикальні холодильники. Важливо пам'ятати основні правила зберігання вакцин в побутових холодильниках. Перше. Вакцини – це єдині препарати, які мають міститися в таких холодильниках. Друге. Вакцини не зберігаються на стінках побутових холодильників. Третє. Якщо у вас є змога зберігати вакцини проти COVID в окремому холодильнику, скористайтесь цим. Четверте. Якщо ви застосовуєте холодильник, в якому вже наявні імунобіологічні препарати, звільніть окрему поличку для вакцин COVID. Позначте цю поличку особливим чином для того, щоб медичні працівники не плутали їх з іншими вакцинами. Важливо пам'ятати, що вакцина CoronaVac боїться заморожування. Це означає, що її потрібно зберігати якомога далі у відділах від морозильної камери. В разі, якщо ви застосовуєте горизонтальний холодильник, важливо пам'ятати, що морозильне відділення та найбільша ділянка холоду міститься внизу таких холодильників. Саме тому в горизонтальних холодильниках вакцини CoronaVac важливо зберігати у верхніх відділах. В разі, якщо в закладі охорони здоров'я відсутні побутові холодильники, чи можна там зберігати вакцини протягом щонайменше 7 днів? Так, якщо у закладі охорони здоров'я присутні термоконтейнери. Термоконтейнери побудовані таким чином, вони містять велику кількість холодових елементів і здатні тримати температуру 2-8 градусів до 7 днів. У випадку, якщо у закладі відсутній термоконтейнер, але є термосумка, зберігати вакцини заборонено. Термосумки застосовуються для транспортування вакцин, для виїзних вакцинальних сесій, а також для вакцинальних сесій у пункті щеплення постійному при безпосередній вакцинації. Тим не менш, вони можуть зберігати температуру 2-8 градусів виключно до 6-8 годин. Саме тому їх не можна застосовувати для зберігання вакцин. Пам'ятаємо також про інші важливі моменти в контексті зберігання вакцин, а саме реєстрація температури в холодильниках, забезпечення постійної електроенергії та охорона імунобіологічних препаратів. В контексті реєстрації температур важливим і рекомендованим є застосування автоматизованих систем для реєстрації температури. Такі препарати, як Fridge Lock, а також термореєстратори. У випадку, якщо заклад не має електронних систем реєстрації температури, варто застосовувати звичайний термометр з журналом реєстрації температури. Температуру варто реєструвати злагоджено, оскільки пам'ятаємо, що флакони вакцини CoronaVac не містять термоіндикаторів. Єдиний спосіб контролю та реєстрації замороження буде якраз реєстрація температури з холодового обладнання. Те, що стосується
забезпечення електроенергії, медичний працівник є першою людиною, хто може зафіксувати її перебій. У випадку, якщо ви бачите, що електроенергія зникає, холодильник працює періодично, повідомте це керівнику закладу. Важливо, що якщо ви здійснюєте рутинну імунопрофілактику і зберігаєте велику кількість імунобіологічних препаратів, мати запасний генератор збереження електроенергії. Важливим аспектом є організації місця, де безпосередньо буде проводитись вакцинація. А саме столик, на якому буде знаходитись термосумка, коробка або контейнер безпечної утилізації та аптечка. Зупинимось на кожному пункті окремо. Термосумка призначена для транспортування вакцин, а також застосовується під час вакцинальних сесій, як виїзних, так і в постійних пунктах щеплень. Вони передбачають застосування холодових елементів. Зазвичай є 4 холодові елементи в термосумках, які застосовують в Україні. Передбачено, що для вакцинальних сесій буде 2 комплекти. Один, яким безпосередньо користуються в дні вакцинальних сесій, а інший проходять заморозку для того, щоб працювати на наступний день. Важливо наголосити, що під час вакцинальних сесій вакцини, які застосовуються в холодових сумках, зберігаються протягом 6-8 годин. Одним із основних аспектів є підготовка холодових елементів. Холодові елементи, які перебувають в стані конденсації, дозволено до застосування. Це означає, що вони пройшли повний алгоритм підготовки. А саме, холодові елементи готуються протягом 24 годин, тобто їх кладуть в морозильне відділення, заморожують для подальшого застосування. На наступний день після заморозки холодовий елемент дістається з морозильного відділення, ставиться при кімнатній температурі і зберігається як мінімум протягом 30 хвилин, а оптимальним часом є 45-90 хвилин і розморожується. Коли пройшло 30-90 хвилин, ви можете взяти холодовий елемент, потрясти його і відчути, що лід незначно розтав і утворилась невелика кількість води. Холодовий елемент готовий до застосування. Його потрібно витерти насухо, вставити в термосумку і застосовувати термосумку. Важливо пам'ятати, що неочікуваний рух під час ін'єкції або після ін'єкції та утилізації шприца з оголкою може призвести до травмування як пацієнта, так і медичного працівника. Саме тому Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує застосовувати коробки або контейнери безпечної утилізації. Коробка безпечної утилізації передбачає, що після ін'єкції до нього буде утилізовано шприц і голку. В умовах масової вакцинації туди також дозволено утилізувати флакон. Пам'ятаємо, що коробка безпечної утилізації заповнюється до 2/3 об'єму і далі закривається та утилізується. Безпосередньо на місці проведення вакцинації також перебуває аптечка. Її вміст передбачений наказом 165 Міністерства охорони здоров'я. Важливо, щоб до її складу входив адреналін. Пам'ятаємо, що після вакцинальної сесії здійснюється реєстрація особи, яка отримала вакцину, до електронної системи охорони здоров'я. Від моменту, коли людина отримала щеплення, здійснюється нагляд протягом щонайменше 30 хвилин для уникнення несприятливих подій після імунізації та надання невідкладної допомоги в разі її необхідності. Про що ще важливо пам'ятати під час вакцинальних сесій? Про застосування засобів індивідуального захисту, як людьми, які здійснюють вакцинацію, тобто медичними працівниками, так і людьми, які отримують щеплення. Пам'ятаємо про гігієну рук, показанням до якої є контакт перед пацієнтом, здійснення гігієни рук перед проведенням щеплення, після проведення щеплення та після контакту з пацієнтом. В разі, якщо у вас немає змоги помити руки водою з милом, ви можете застосувати спирт в місні, антисептики. Важливим аспектом також є підготування приміщення перед вакцинальною сесією, а саме вологе прибирання та провітрювання. В разі, якщо вакцина CoronaVac буде застосовуватись для мобільних або виїзних бригад, важливим є аспект планування виїзду. А саме, регіональний координатор складає список осіб, які отримують щеплення у визначений день, передає його мобільній бригаді та комплектує бригаду. До складу мобільної бригади входять медичні працівники, які отримали щеплення проти COVID у складі лікаря та однієї-двох медсестер. Важливо, що до вакцинації проти COVID допускаються лише медичні працівники, які пройшли спеціальну підготовку.
При виїзді мобільної бригади в організований колектив він вже попереджений щодо особливостей підготовки для роботи бригади, а саме підготовки двох кімнат. Першої, де безпосередньо буде здійснюватись вакцинація, і другої для спостереження осіб. Також організований колектив попереджений щодо застосування масок, необхідності мати при собі документ, який засвідчує вашу особу, а також реєстрації в електронній системі охорони здоров'я. У випадку, якщо людина не зареєстрована в електронній системі охорони здоров'я, вона також може отримати щеплення, проте час її реєстрації збільшується. Саме тому це треба враховувати при плануванні вакцинальної сесії. Важливо пам'ятати про провітрювання приміщення та вологе прибирання. Виїзні мобільні бригади оснащені двома термосумками, аптечкою, яка містить засоби для невідкладної допомоги, засобами індивідуального захисту, формами, які заповнюють пацієнти перед проведеннями щеплення. Для проведення вакцинальної сесії мобільними бригадами передбачено застосування двох термосумок. Одна термосумка містить запас вакцин, який мобільна бригада взяла зранку з складу. Інша термосумка застосовується безпосередньо на робочому місці, тобто столику, який знаходиться біля медичного працівника. Це зроблено для зручності та роботи з цією термосумкою та збереження холодового ланцюгу. Нагадаємо, що правила підготування або використання холодових елементів залишається незмінним. Єдиною різницею підготовки для виїзних бригад є те, що холодові елементи готують на базах, де зберігаються вакцини. Умови проведення вакцинальних сесій для мобільних бригад залишаються незмінними. На робочому місці біля медичного працівника так само розташовується термосумка, коробка безпечної утилізації, а також аптечка невідкладної допомоги. Після проведення щеплення здійснюється реєстрація пацієнта в електронну систему охорони здоров'я. У випадку, якщо є перебої з мережею інтернет або не працює комп'ютер, дані можна внести по поверненні мобільної бригади на базу. Для виїзної мобільної бригади час спостереження за пацієнтами залишається незмінним. Від моменту отримання щеплення людина 30 хвилин знаходиться під спостереженням. В умовах масових вакцинальних кампаній мобільні бригади утилізують сміття та або забирають його з собою, якщо вакцинальна сесія здійснюється в організованому колективі, який не має підготовленої людини, яка здатна поводитись з медичними відходами. Або ж віддає медичні відходи організованому колективу, якщо до її складу входить медичний працівник, який навчений і належним чином поводиться з медичними відходами. Thank you.